Доброго ранку, Україно! Доброго часу доби підписникам! Усім привіт, я Паша, ви на каналі Маріанов. І це мій БРМ-200. Але ж який? Так, хлопчики з моєї команди, вони ще не зовсім розуміють, що тут буде відбуватися. Коротше, у нас невеличка покатенька. Що ми їдемо сьогодні? Кунти? 150? Сьогодні їдемо Хащеве. Хащеве. Ну, коротше, кудись за Новік. Грунти, асфальт, що який байк грунти, брати? Грунти. Брати підвіз. Підвіз? Нащо ти взяв оцю хуйню з собою? Яку? На. Оцю. Що ти з собою взяв? Коротше, шматок лайна. Буквально у двох словах. У нас був колись заїзд влітку 24-го року якраз зі Стасом і ще з хлопцем з нашої команди Женю ми їхали бревет, типу бревет МТБшний на 200 кілометрів. Грунтовий. І тоді стартували, скільки учасників стартувало у нас на той БРМ? Коротше, три учасники стартували. На тому бреветі у нас виник один інцидент зі мною, а вже ж з моїм велосипедом, у якого розірвало перекидку, і ми не доїхали ці 200 кілометрів. Ми десь на якому? Десь кілометрів 120-130 приїхали, і прийшлося, типу, мені зійти з дистанції, хлопці просто поїхали, типу, по прямій дорозі додому. І, коротше, ми завалили бревет 200 через зламану перекидку. Буквально тиждень тому ми поїхали 150 км. Знову ґрунтами, майже у тому ж складі. Я знову поїхав на своєму велосипеді цьому гравійному. І вгадайте, ще... що трапилося. Я знову вирвав перекидку. Так, SRAM Force XS, себе задатова, пафосна, модна. Коротше, мінус дві перекидки. Так, мене вже тоді влітку стібали, що треба брати таку запасну перекидку. Після другої поломки це просто вже капець. Типу, бери, типу, запасний велосипед, що я зробив. Коротше, цей відос про мій БРМ-200 з запасним велосипедом. Дергаємо, інше буду вже розповідати в процесі катання, як зазвичай. Гоу! Предложили Паше повозить его велосипед немножко по очереди. Он сильно против. Он, смотри, какой здоровый. Он бы смог вести велосипед. Стас, а ти вже розповідав підписникам, що таке взагалі БРМ, ці 200, 300, 600? Так, розповідав. А, ну коротше, буквально в двох словах, 200 кілометрів, БРМ, бревети, оці дистанції, які чуваки їдуть, чувихи просто не на час, типу, не на швидкість, коротше, загальна мета просто подолати дистанцію там 200, 300, 600, 1200 кілометрів. За обмежений час, але там обмеження настільки... Ну, несерйозно, що можна їхати з запасним велосипедом і все одно встигнути за виділений час. Отже, для до 100 кілометрів це, здається, 13,5 годин. Ще раз? 213,5 годин. Да. А, ну, типу, поки що вкладаюся. На календарі, до речі, в нас зараз така собі тверда друга половина листопада, тобто вже майже кінець осені, початок зими. От буде. От. Але, тим не менш, погода доволі непогана. У нас зараз плюс 8, плюс 9 градусів. Здається, це такий останній теплий день у цьому сезоні. І подалі буде тільки гірше. Ось, файно. І нам наліво. Так, о, та асфальт, кайф взагалі. По асфальту я майже не стою. 70 кілометрів подолано. Хлопці потрохи від мене від'їжджають. Ну, прям помітно, що на спусках, що на підйомах. Так, і нам ще лівіше. І я намагаюся однією рукою триматися, їхати з двома велосипедами.
Жестяк. Новий досвід. От. Так, ще щось цікавого можу розказати з аспектів таких, що велосипед, який я зараз везу з собою, важить в даному компліті в мене приблизно 8 кілограмів. Вау. От, рюкзак сам по собі острий, з каркасом десь приблизно 1 кілограм. Тобто везу я на собі до 9 кілограмів додаткової ваги, що в принципі не так і багато. От. Але якщо рахувати типу відносну додану вагу від моєї, типу, а в мене десь зараз під кінець сезону 61-62 кілограми, то в відсотковому відношенні це, ну, типу, доволі таки немало. Більше 10% додатково натягну на собі. Вибачайте за такий сумбур. Намагаюсь стриматися і щось розповідати, бо іншого і можливості і мені хлопці не дають. Ні зупинитися, ні побалакати, ні перекусити. Так, але додаткова вага – те, що фігня, то не так важливо. Важливо те, що парусність створюю просто шалену. І, блін, я і так через свою вагу там на спусках відстаю від усіх. А з цим парусом ще більше підкручуєш, але все одно не можеш наздогнати. Жтяк. Коротше, пацани, не катайте за запасними велосипедами. Особливо на високопрофільних водах. У нас перший привальчик на перекус. Село Мар'янівка, 80-й для мене кілометр, для них десь 45-й десь. Неважливо. От. Можна робити колаборейшн, пропонувати співпрацю Оспрею, виробнику рюкзаків, наплічників. Ось. Типу, насправді доволі, ну, типу, я вже проїхав 80 кілометрів, доволі зручно. Типу, спина там не затікає, нічого не натирає. Кльовий рюкзак для транспортування велосипеду. Записуйте. І якщо що, то, типу, цей байк, який я везу на плечах, він у повністю готовому стані для того, щоб їхати на ньому. Єдине що, я зняв педальки, типу, у мене одні педальки на два велосипеди, ключ для зйомник шестигранник на 8 у мене є. От, типу, в будь-який момент я можу присісти на цей велосипед і їхати далі на ньому, а підвіз так само, типу, прикріпити до рюкзака. Типу, жодних проблем. Блін, я далі на цьому їду, хлопці. Поїхали? А, він такий накатистий. Оу, сам їду. А той ти що? А я тут кидай здесь в магазині. Ми потім повернемося? Ні, це я не кину на плечі, тому що, типу, тут 8 кілограмів, там 12 кілограмів, а це плюс скільки, 40% різниці у вазі. Ну, коротше, плюс 4 кілограми, це, блін, ніфіга собі. А типа свій це плюс 50. А типа 7 кілограмів це плюс 50. Це 150% він. Та ну нафіг. Ні. Гравійник ванолав. Треба взагалі було у когось попросити якийсь легкий шосер, там, 5-кілограмовий. Мене інше цікавить, от як тобі відчувається плюс 8 кілограмів, ну плюс 10 кілограмів на спині? На спині нормально. Якби це. Ні, якби це по ногам. Якби ця вага була рівномірно розподілена по всьому тілу, це, я думаю, взагалі було б прям топ. А так, типу, нормально, нічого нового. Блін, те саме, що пхатися там на говерлу з двопідвісом 15-кілограмовим. На протязі там години-півтори. Ну, єдиний нюанс, що тут не година-півтори, тут годин... щонайменше 10 в мене вийде сама дорога. Та як це 10? 10 – це 20. У нас не буде 20, ми грунтами їдемо. 19. Що, їдемо, бо наче тепло, але через вітер. Так, гоу. А це то, чим треба займатися, при тому, що мені ще впереді. Сука! При тому, що мені впереді ще 110 кілометрів їхати. Ну, быстрее, що? Це точно то, чим треба займатися? Паш, як відчуття? Від чого? Від життя? Від життя. Ну, все без змін.
Бачиш, він навіть не помічає того, що у нього за багазар. Блін, по циклокроссерськи вийшло запрыгнути? Давай ще раз. Хорош! Так, вечоріє. Наглядний приклад чого? Маршрутів Стасяна. Маршрут, до речі, так його. Хоча я вибрав їхати БРМ особистий на 200 кілометрів, тим не менш, я приєднався до покатеньких хлопців по їх маршруту. І тепер я подивився, що якраз шлях від дому до старту маршруту. І так само від фінішу маршруту до мого дому. Плюс дистанція маршруту займає якраз 200 кілометрів. Так, прикинь, 1200 по такому. За 72 години. Я за другим залом. Угу. Так, ми зараз на 120-му. Я зараз на 120-му кілометрі маршруту з 200 запланованих. І ми зараз в найвіддаленішій частині маршруту. Тупо зараз просто можна виїжджати на дорогу, їхати додому, і якраз я закриваю свої 200 кілометрів. Не факт, що за відведені там 13,5 годин, але... Так, і з міркувань безпеки, як би мені не подобалось вести байк у зборі, він так файно виглядає, треба буде зараз зняти колеса і прикріпити їх сюди, на рюкзак, тому що габарити мої на дорозі буду завеликі, і якби я там не обійшов клималки велосипед, все одно, типу, буде видно не дуже добре мене. Щоб не знесли мене разом з велосипедом, короче, знімаю колеса, перевішую і рухаюсь далі, поки хлопці хавають. Приємного! Дякую. О, це наша тема. Май, дякую за катку. Гарної дороги. Дякую. Мене, мабуть, майже не видно. О, Блимовка, видно. Коротше, мені ще десь кілометрів 30. Світло є. Я є, фізуха є. Погнали. Хлопці роз'їхались по домівках. А я нарешті можу тепер взяти свій комфортний сольний темп і спокійно собі докатуватися додому. Велосипед, до речі, запасний все ще зі мною. Ось так от. Вітер розігрався. Не на жарт, прям капець дуже заважає усю дорогу назад. До речі, десь кілометрі так на 120-му хлопці, ну, бачили, наскільки мені там було важкувато, заголодав, ноги вже не крутили, хотіли забрати велосипед, вести, типу, допомагати. Ні, типу, ще сказали, що нікому не скажуть, але зацьки. Типу, головне, що я буду знати, якщо я дам комусь велосипед вести, то це, типу, буде вже не мій челендж, а так, якби, челендж. І взагалі, я прям заздрю тим людям, велосипедистам, яким вистачає сил, наснаги їхати в групі, навалювати і до цього ще записувати влог про свої покатеньки. Мені вистачало сил, хіба що просто триматися за хлопцями. Багато чого хотів розповідати, записувати. Просто не встигав. А зараз вже нема ні сил, ні думок, нічого. Аби просто доїхати. Останні десь 22-23 кілометри до 200. Так, і часовий ліміт. Я наче все ще вкладаюсь. У мене 12 годин. Жесть. Найдовша 200-ка. Найповільніша 200-ка. І доки я докручую останні кілометри свого маршруту, гадаю, час нарешті вигадати якісь вагомі причини,
нахіба я це зробив. Ну, оце те, що в мене зараз за плечима. І воно в мене на протязі усього цього дня. Так, ну, щонайменше, мабуть, це трохи банально, але це все ж челендж. Перевірити, наскільки ти здатен пройти таке надскладне випробування. Проїхати з велосипедом на велосипеді 200 кілометрів. О, це так важко. Але тим не менш, я чомусь майже на 100% впевнений, що ніхто там з моднявих популярних велосипедних блогерів України не став би йти на таке безглуздя. Ось. А може я помиляюсь, може і побачимо десь в майбутньому у когось ще на каналі, як якийсь моднявий хіпстер з велоконтентом візьме і провезе на велосипеді ще один велосипед на таких доволі суттєвих дистанціях. А що насправді цікаво, це те, наскільки реально, ну, тобто, у мене не було питань, типу, чи вийде приїхати, чи не вийде приїхати з велосипедом, хоча хлопці хотіли відмовити мене ще на початку цієї дистанції. Ось, так, хотілося перевірити, наскільки це, ну, важко, затратно по зусиллям. І, типу, з якими складнощами я зіткнуся, окрім того, що зараз дуже, сука, темно. Ось. І одразу можу озвучити по складнощам, що, типу, ноги не розраховані вести на собі додаткові майже 10 кілограмів. Спина, ну, не знаю, типу, більш-менш. Це буде видно вже завтра, наскільки капець, не капець. Ось. Ну і, типу, морально те, що я їхав там на кілька кілометрів на годину повільніше, чим звичайне, ну, типу, це мене не бентежить. Ось. До того ж, я їхав в гарній компанії, хлопці мене підтримували. А як щодо конкурсу? Давайте, хто перший у коментарях вірно вгадає ім'я учасника нашої команди Mariano of Team, який, власне, накинув мені цю ідею їздити дальні дистанції на велосипеді з запасним велосипедом, тому я особисто подарую сертифікат від веломагазину Дніпробайк на суму 300 гривень, думаю, норм, який ви потім зможете обміняти на велотовари на суму цього сертифікату номіналом. Ось. Ну, або отримати знижку на товари, вартість яких перевищує номінал цього сертифікату. Ну, ви зрозуміли. Отже, так, мар'янівці, ви не приймаєте участь у конкурсі, бо ви так все, типу, багато всього знаєте. І нікому не підказуєте, бо та-та-та. Ось. А усіх інших, що ж, чекаю у коментарях. Так, і повертаючись до причин, поки ще трохи світла. Останній ліхтарик на сьогодні. Ось, ну, не можна озвучити те, що в мене просто пре робити якісь нетипові речі на велосипеді. Ось, і, ну, а також, щоб усі у коментарях написали, боже, яке воно кончене. Ось, ну, це, мабуть, усе, весь перелік. Тим часом мій БРМ, неофіційний БРМ 200 завершено. Маю пробіг 200 кілометрів зайвим. До речі, довелося ще трохи тут понакатувати по місцю, тому що через тривогу десь на середині маршруту в мене, не знаю, скільки кілометрів, але випало, тож довелося трохи докручувати. Ось, ставлю зараз колеса. І все, типу, я вдома заходжу. Так, в принципі, Garmin можу вже стопити. Ось. 1100 набору, 13 годин, ну, типу, піде. Що ж, і на цьому все. Дякую, що доїхали зі мною до кінця. З вами був Паша, Mariano of Team. Всім піс. Па-па.